В одной книжці я прочитав про Оракула. Люди постійно ставили йому запитання, але користі від цього не було, бо вони не розуміли, як правильно ставити питання. У батьків сучасного школяра безліч запитань кожного дня. І я, засновник школи усного рахунку Сарабан, на безкоштовному вебінарі навчу вас, що можна питати. І як ставити запитання сучасному оракулу, штучному інтелекту? До зустрічі на вебінарі!